учасникам гурту «Фреш» від 12 до 14 років. Я Інна. Я Віка. А я Наталя. І разом ми гурт «Фреш». Дівчата захоплюються вокалом, танцями, рукоділлям. Залюбки вивчають англійську. Усі радощі і перемоги ділять разом зі своїми батьками, своїми найкращими друзями. Ми дуже веселі, позитивні і креативні. І ми хочемо на цьому Євробаченні попасти в Болгарію. Веселі, життєрадісні дівчата мріють про кругосвітну подорож і представляють на розсуд глядачів позитивну пісню «Живи наповну». Наша пісня про те, що потрібно завжди бути веселими і не потрібно оцих от штук для того, щоб всі були щасливі. Отак. Стало модно постити своє життя у інстаграмі. Захопила світ віртуальна сім'я. Живи наповну і дихай вільно, відчувай позитив. Своє життя наповни і станеш сильним, з нами ти не один. А ти живи наповну і дихай вільно, відчувай позитив. Своє життя наповни і станеш сильним, з нами ти не один. Дивіться наш конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення. В ефірі першого каналу «Фреш». Джесінька. «Фреш».